А тепер самі хащі. Ось він і настав цей момент, коли я мав наважитися. Ну що ж, задля цього я й летів сюди, за 4000 кілометрів. Наважитися завжди важко. Легше стає потім, коли розумієш, що зворотного шляху вже немає. За ким Губін говорив, я тримав у руках відломану від куща гілку і слухав. «Ну, пішли», – сказав Тимофій. «З годину ще й три, трохи більше, а там уже й прислухатися почнем». Зламану гілку я кинув на кущ, де вона й застрягла, і рушив уперед. Здавалося, Губін не звернув на це уваги. Він упевнено та швидко просувався вперед, переступаючи через повалений сухостій. Це був зручний момент. Гачилівка зникла з поля зору. Зробивши незграбний рух, я перечепився об деревину, змахнув руками і, голосно вилаявшись, полетів на землю. Губін зупинився і оглянувся. Я лежав і стогнав, отямлюючись, а потім спробував підвестися, але скрикнув, коли спирався на праву ногу, і знову присів на землю. «Що сталося?» – він підійшов до мене. «Чорт забирай! Перечепився об суху гілку і загримів!» «Зараз, зараз ідемо!» Я посидів кілька хвилин, потер коліно і спробував встати, але йти не міг. Спираючи щоразу на праву ногу, я імітував страшенний біль у коліні. Знову вилаявшись, я сів і оголив своє коліно. Схилився й Тимофій. Коліно виглядало нормально. «Зараза! Десь усередині такий біль, як стаю!» І хруснуло там щось. Мабуть, падаючи, я викрутив ногу. Губін пошкріб голову. «Ну, і що будемо робити?» Я знову спробував підвестися і йти. Але він бачив, що мисливець тепер з мене ніякий. Тимофій сплюнув та вилаявся. «Ну, ти ще гірший від німця», – сказав він. «Вони хоч ніг не повикручували. Охотнічки! Візьми тільки у тайгу, маєш пригоди на свою голову». «Ну, гаразд», – сказав я. «Ваші також у лісі ноги ламають, знаємо». «Як це?» – не зрозумів Тимофій. «Як-як? Просто. Чув я про той випадок, коли ваш мисливець ногу поламав у лісі. Васюха розповідав. Отож не сваріться даремно, з ким не буває». «Не чув про таке», – а знизав плечима Губін. «Напевно, було вже давно і неправда. А з Васюхи такий мисливець, як з мене Валерій Леонтьєв. То що робитимем? І ти можеш?» «Можу», – сказав я, – «але не так хутко, як хотілося б. Болить дуже». «А скільки туди, кажете, ще з годину?» «Ну, десь так». «А там скільки часу займе?» «А там як пощастить. Можна і за 2 години упоратися. Це свіже токовище. Вчора я на ньому не був». «І годину назад?» – довершив я розрахунок. 4-5 годин?» «Ну, давайте так, щоб не вийшло, ніби дарма ходили. Ви собі стріляйте свого глухаря, а я тих кілька годин тут пересиджу. Нога трохи відійде, та й підемо додому. Сьогодні тепло, витримаю. Розпалю вогнище, сухостою вистачає. Тільки не забудьте забрати мене на зворотному шляху». «Ну, добре», – сказав Губін, подумавши. «Чекай тут». «А як же домовленість? Пропало?» «Не пропало», – відповів я. «Куплю вашого глухаря». «Ну, звичайно, і вам доведеться ціну спустити, адже це вже лише м'ясо. Ну, я ж не винен, що так сталося». Буркочучи собі під ніс, він притяг до мене кілька деревин сухостою, розпалив вогнище і зник у хащах. «Усе. Я залишився сам».
Я сидів на сухій пателязі, притулившись спиною до стовбура, і ще чекав. Схоже, Губін сприйняв увесь цей театр за чисту монету. Але міг, припустімо, щось забути і повернутися. Часу вистачало з головою. Мені здавалося, щоб не заблукати, найкраще обійти Гачилівку і вийти на поле поблизу ферми. Там, знову ж таки, полем, я повинен був легко потрапити на той край, де жив Мішка-шаман. Адже стежки, якою я йшов через село 14 років тому, безперечно, вже не існувало. Обійти з іншого боку виглядало ближче, але я боявся заблудитися. Минуло півгодини. Губін не повернувся. Я підвівся і, перевіривши за компасом зворотний напрямок, рушив назад. Мені швидко вдалося відшукати свою зламану гілку і місце, на яке указував Тимофій. Наблизившись туди, я побачив суцільну стіну кущів. Напевно, сам чорт з дияволом не розібралися б тут. При згадці про нечисть мимоволі довелося озирнутися. Я чекав того моменту, коли все похолоне всередині опуститься кудись глибоко. Нічого не сталося. Я й далі стояв сам на краю гущавини, переминаючись і не знав, яким шляхом іти. Вирішив ризикнути. З півгодини можна було і втратити на те, щоб розвідати ближчий напрямок. А що як пощастить? Не залазячи в саму гущавину, я намагався просуватися якнайближче до її краю, оглядаючись поміж кущів, але нічого окрім хащів не бачив. Орієнтуватися при цьому не проблема. Там усередині не росли великі дерева, лише кущі та відносно молода поросль листяних порід. Праворуч весь час височили ялинки. Так я й повинен був вийти на поле. І десь там уже розпочати пошуки. Знову довелося йти вгору. Здавалося, цій глухомані не буде кінця краю. І ось несподівано я помітив, що відхиляюся від великого лісу. А зауважив це аж тоді, коли вперся в глуху стіну молодого березняку та осичнику. Верхівки ялин тепер проглядали майже ззаду і досить далеко. Напевно, якимось чином вдалося потрапити у місце, де кущі ставали рідшими. І я заблукав, занурившись просто у Гачилівку. Розвернувшись, я зібрався йти назад, але помітив, що у цих заростях таки є щось схоже на стежину. Хоча, власне, стежини там не було, просто кущі трохи розріджувалися. І я ступив ще зо два кроки. А далі стояла суцільна стіна, в якій можна тільки видряпати очі. Озирнувшись, я зрозумів, що зможу повернутися тим самим шляхом і почав продиратися далі. Можливо, це була звірина стежка? Цікаво тільки, які лісові мешканці її проклали. Чи є тут небезпечні? Навряд. Вовк тепер уже скрізь тікає від людини, навіть у тайзі. Хіба ведмідь? Чи є вони зараз у цій місцевості, я не знав. А розпитувати в тутешніх і так мав про що. В будь-якому разі цей звір, мабуть, злякався би пострілів з газового. В роздумах про ведмедів я побачив зліва щось рівне. Аби продертися крізь хащі, довелося докласти неабияких зусиль. Це виявилися залишки якоїсь дерев'яної будівлі. Напевно, хати. Вся деревина пообростала мохом. Купи тримався тільки один кут з-за вишки до моїх грудей. Нічого цікавого я там не побачив. А далі кущі знову утворювали суцільну стіну. Пригадалися розповіді про колодязі. Пролізши назад, я посунув далі. Все-таки це була стежка. Я чітко побачив надламану гілку. Кінчик її ще не підсох. Отже, зламали її не так давно. Хто міг це зробити? Звичайно, не лис і не вовк. Якась важка велика тварина.
Може, дик або лось? І я далі продирався їхнім шляхом. Будь-якій звірині притаманна така риса, як цікавість, особливо до слідів людської діяльності. Лис, припустімо, переходячи поле, завжди підійде до стовпчика заметеної снігом дороги або покинутих серед поля уламків техніки, щоб подивитися та обнюхати. У цьому мені не раз доводилося переконуватися, читаючи сліди на білій скатертині нічної пороші. Напевно, у цих хащах лось або дик могли прокласти свій шлях поблизу покинутих будівель, що тепер вже були для них безпечними. І хвилин за 10 блукання у цій гущавині я знову побачив рештки хати в зруб. Цього разу пощастило більше. Збереглися аж 2 стіни вище мого зросту та фрагмент перекошеного даху. Тут росло менше кущів, зате бур'яни аж до пояса. Пам'ятаючи про колодязі, я вирізав довгий патик і перевіряв ним дорогу перед собою. Ще кілька разів якесь відчуття змушувало мене оглядатися. Але тут я і надалі залишався сам. За весь час лише одного разу мені довелося побачити пса зблизька вдень. Там, біля надлісного, серед кам'янистої дороги, поблизу перекошеної каплички. Щоправда, день тоді мало відрізнявся від ночі. Низькі свинцеві хмари висіли просто над головою, а густа мряка утворювала такі сутінки. Я струснув головою. Зараз не варто було такого згадувати. Обережно просуваючись у високій траві, я знову побачив прогалину між кущами і пірнув туди. Але що це? Просто перед очима несподівано виросла майже чорна дерев'яна стіна з віконцем. Кущі росли так близько, що я побачив її, майже впершись у неї носом. Переді мною була справжня хата під дахом. Вона також уже розвалювалася, але ще якось трималася. А казали, що тут уже нічого не лишилося. Насилу протискаючись між гілками та стіною, підминаючи будяк та дрібне гілля, я зайшов за ріг. Моє серце скажено забилося. Піднявши руку на висоту свого обличчя, я вів нею по вищербленій деревині стіни. Навіть на таку висоту місцями досягав мох. Це була вона. Вищербини в одному місці стали глибшими, з них сипалася трухлявина, але букви ще проглядалися. Ось це «У», а ось велике «Ю» від «Юра». Я все-таки знайшов дім мішки-шамана. Я знайшов його. Хвилювання несподівано вщухло. Особливо після того, як я увійшов до середини. Ганок повністю розвалився. Дверей не було. Підлога зогнила. Просто з землі стирчали сухі будяки й бур'ян. І що далі? Що тепер? Ось вона, та заповітна хата чаклуна, винного в моїх бідах. І що? Що з нею робити? Розібрати по колоді? Нічого цікавого в хаті знайти не вдалося. З однієї простої причини. Там нічого не було. Серед непролазної гущавини стояли голі почорнілі стіни з дахом. Жодних слідів, що тут колись жила людина. Ледве видершись, я оглянув і горище. Той самий результат. Стеля хати ще якось трималася, а от покрівля за рік-два мала розвалитися. Діри зяяли просто жахливі. По кутках маса павутиння. І також нічого. Щоправда, тут на горищі знайшлася стара драбина, яка ледве сягала до підлоги. По ній я й спустився донизу. Сусідня ж розвалена споруда, через яку я дістався сюди, виявилася тією самою циркуляркою, де мішка-шаман обрізав мені дошку.
Там взагалі не було на що подивитися. Ось заради чого я прогулявся в таку далечінь. Ще й у сумнівній компанії. Доходила 11-та. Навіть якби Губін на туковище впорався блискавично, мені залишалося чекати його ще зо 2-3 години. Ще раз пройшовши хатою, розгортаючи будь-які, я зупинився, не наважуючись піти звідси назовсім. Дивно, але мене чомусь переслідувало якесь підсвідоме відчуття, наче у цій розвалюсі щось не відповідало. І не брак дверей, вікон та будь-як серед хати не справляли таке враження. Річ була в іншому, а в чому саме, я не міг збагнути. Тому й стояв, розглублено озираючись на порослі мохом стіни. Одного разу згори почувся якийсь шурхіт. Можливо, це куниця або білка? Збираючись виходити з хати, я знову оглянувся. Он воно що. Невідповідність полягала в тому, що будь-які рослини всюди. Вся підлога позаростала ними відносно однаково, а ось дальній куток чомусь зовсім ні. Лише гола земля і трухлявина, що обсипалася зі стін. Чому? І раптом я згадав, як таке можна було забути? У кожному домі є погріб. Миттєво пригадалася картина 14-річної давнини. Страшний розгардіяж у хаті і господар, який спить з роззявленим ротом. Тоді я й побачив розчинену ляду погреба, подумавши, що у такому стані запросто туди загриміти. Хотілося ще підійти і глянути, чи високо йому летіти, але чомусь я не зробив цього. А в отвір погреба якраз і повинен був бути у цьому кутку. Я миттєво розклав ножа і, відгрібши порохню, сколупнув верхній шар землі. Копалося легко. Збуджений цією знахідкою, я очманіло розгрібав землю, не думаючи більше ні про що. Я втратив обережність. Мені й на думку не спало, чому ж усе-таки будяк не виріс у цьому місці. Адже над лядою погреба назбирався шар землі. Нарешті вістря ножа шкребнуло по чомусь твердому, начебто по каменю. Але ні, це залізо. Я відкопував і ржавий металевий лист. І тільки зробивши це повністю, зрозумів, що це і є ляда. Якщо мене не зраджувала пам'ять, за тих часів вона була дерев'яною. Напевно, від сирості стара зогнила, і дід замінив її на вічну. Обережно, щоб не зламати ножа, я відважив її край і відкрив погріб. З чорної дірки дихнуло просто в обличчя вогкою запліснявілою темрявою та невідомістю. Ось коли скажено забилося серце. Ось коли нутрощі підкотилися до горла і забракло духу. Я мав туди лізти. Для цього я здолав 4 з гаком тисячі кілометрів. Заради цього прийшов сюди. Вгамовуючи хвилювання, я сховав ножа і витяг з кишені маленького ліхтарика. А що, як це і є момент істини? Що, як зараз настане розв'язка, розуміння усього, що відбувається зі мною? Що я там побачу? Я увімкнув ліхтар. Слабкий промінь світла ковзнув по стінах, які, напевно, вже довго його не бачили. Вони були викладені каменем, а глибина трохи вища за зріст. Внизу порожньо. Задньої стіни погреба я оглянути не міг, навіть опускаючи голову у діру. Надто грубим виявилося перекриття. Бачив тільки, що на землі, притулена боком до стіни, лежала якась дошка.
що за нею. Виникало лише одне бажання – швидше все закінчити і піти звідси. Тому, не маючи наміру розтягувати задоволення, я взяв ту саму стару драбину і поліз донизу. Вона виглядала досить ненадійною, але поріб відносно неглибокий, і якби драбина поламалася, однак зміг би видряпатися нагору. Я спускався обличчям уперед і освітлював усе навколо. Порожньо. Тільки пліснява на стінах. Серце у грудях товклося. Ось вона, задня стіна, широка дошка. Що там? Я відхилив дошку. За нею лежало щось скручене. Мотлух, якесь ганчір'я. Це мішок. У ньому щось легке. А ще характерний звук, коли я стиснув мішок. Поліетилен. Там був ще один великий мішок з поліетилену. А що в ньому? Майже не дихаючи, я витяг його, розгорнув при слабкому світлі ліхтаря, наче боявся наосліп пхати туди руки. Що це? Гроші? Так, це були гроші. Але які? Ще ті, старі, радянські. Не ті, які лежали зараз у моїй кишені з позначкою «Банк Росії», отримані в обмінному пункті. Пачки новеньких десяток, таких неторканих, що навіть страшно було брати руками. З подивом я розглядав знахідку, намагаючись приблизно прикинути загальну суму. На ті часи, коли такі купюри ще ходили в обігу, це було багато. На теперішні дорівнювало нулю. Нічого не розуміючи, я сидів навколішки над розгорнутим мішком і не знав, що робити далі. Звідки це могло опинитися тут? Чи є воно? Мішки шамана? Ще чиєсь? І чому воно тут? І чи має для мене якесь значення? Всі ці запитання стихійно виникали у моїй голові і не знаходили відповіді. Затерпла спина і розгинаючись, я побачив, що коло світла від ліхтаря, яке повзе стіною, потрапляє ще щось. Що це? Просто на мене дивилася безока морда пса. Напевно, цієї миті в мене зупинилося все. Раптовий шок. А далі скажено пульсувало у скронях. Він був намальований на стіні, напевно, вугіллям. Намальований криво і незграбно. Але це був він. Мішка-шаман не пошкодував шматка вугілля. На горбистій стіні чорнів не обведений контур, а ціла фігура пса, наче чорна пляма. І лише незамальовані великі очиці вирізнялися на цьому тлі сірим кам'яним відтінком. Не варто шукати схожості у його обрисах, формі лап та голови, адже художні здібності діда бажали кращого, та й не було такої потреби. Лиш за цією деталлю ставало ясно – це він. Я дивився заворожено у його очиці, розуміючи, що час підводитися, та ноги ще слухалися погано. Я сів просто на підлогу і сперся спиною на протилежну стіну. На горі почувся якийсь шурхіт. Щось темне цикнуло в отворі діри, і я почув страшний звук залізної ляди, яка, заскрипівши, вдарила по каменю. Першої миті я застиг на місці, а коли почав підводитися, почув скриготіння по металу і удари, наче її зачиняли наглухо. Миттєво підскочивши до отвору, я закричав і, пальцями ледве дістаючи, спробував підняти ляду.
та вона, мов, прикипіла намертво. А потім почувся ще один звук, дуже характерний. О, Боже! Її засипали землею! Ось чому й не ріс будяк у цьому місці. Ляду нещодавно підіймали. Напевно, не раніше, як восени. Тому й була над нею лише гола земля, адже взимку нічого не росте. Поклавши ліхтар, я схопив драбину і почав бити нею в ляду. Було незручно, адже драбина майже впиралася в землю, що не дозволяла замахнутися. З неї сипалася трухлявина і відлітали щаблі. Розламавши її надвоє, я знову товк, але це виявилося марною справою. Я розгублено кидався з боку в бік, задраєний наглухо у цій підземній пастці, поступово все більше усвідомлюючи весь жах свого становища. Що робити? Щойно ляду засипали землею. Отже, мене не хотіли звідси випускати. Я мав тут пропасти. Жага дії, порятунку виникає в таких випадках дуже швидко, майже миттєво. Та її інколи варто вгамувати. Це вдалося зробити і мені. Зараз, цієї миті, я не міг нічого вдіяти. Потрібно було заспокоїтися. Я мав трохи часу. Скільки? Днів за 5, поки не здохну від спраги. В моєму рюкзаку за плечима лежала фляга з водою і шмат хліба з салом, прихоплені з собою. Але цього стане ненадовго. А може, за мною прийдуть? Ха, навіщо? Щоб заховати вже остаточно, так, щоб ніхто і ніколи не знайшов? Хто це? Хто міг це зробити? Адже щойно я був тут сам. Напевно, Губін таки щось запідозрив. Можливо, не пішов він ні на яке таковище, а сидів за якимось деревом і дивився на мене. А потім вирахував, наче звіра, і побачив, що я рознюхав його таємницю. Все-таки він убив мішку шамана. Це ставало очевидним. Як не намагався я приховати від нього справжню мету своєї подорожі, це не вдалося. А можливо, він довідався про мої задуми іншим шляхом? Все-таки село? Звістка, що з'явився якийсь приїжджий, котрий цікавиться дідом, могла облетіти всіх дуже швидко, в тому числі і Губіна. Тоді вже йому не важко було здогадатися, для чого я напросився з ним до лісу. А в той момент, коли я пошкодив ногу, в нього, напевно, відпали взагалі усі сумніви. Цей сибірський валянок лише виглядав простим. Я схаменувся і загасив ліхтар. Світло також треба економити. Зараз він закінчить роботу, а може вже закінчив і піде звідси. Не буде ж він сидіти тут і стерегти мене. І тоді я виберуся. Ну це ж не Бастилія. Хоча, власне, вибиралися і звідти. Це всього-навсього напіврозвалена хата з погребом. І до поверхні землі тут принаймні пів метра. Я ні на йоту не припускався думки, що можу і не вилізти, а тому й далі сидів у повній темряві, намагаючись заспокоїтися. А чому він мене просто не застрелив? Потім заховав би так, що в житті б ніхто не знайшов. Хотів переконатися, що я таки знайду його схованку. Давав мені останній шанс. Виходило, що чутки, які розповіла мені Прохорівна, мали підставу. Не інакше, схованку знайшов дід Мішка під час останнього приходу до своєї покинутої хати. Можливо, в нього також виникло запитання, куди подівся його вхід у погріб, а може
хотів помилуватися своїми художествами. Ну, тепер про це можна тільки здогадуватися, але, скоріш за все, це відкриття й вартувало йому життя. А мені? Мабуть, спокою. Адже я отримав свою другу тінь рівно за місяць після його загибелі. Невже саме так усе й сталося? А що, як саме брати Губіни були причетними до серії розбійних нападів, про які розповідав мені Зеник? Тоді зрозуміло, що той, хто довідався про це, повинен був назавжди зникнути. Але я не хотів зникати назавжди. Я увімкнув ліхтар і підвівся. З чого починати? Шлях один до гори. Я провів рукою по стіні. Вона була з каміння, викладеного на якомусь розчині. Невже цемент? Навряд. Розклавши ножа, я обережно спробував колупати цей розчин. Він легко подавався і сипався на землю. Нічого. Заскоро мене поховали. Справді, це не Бастилія. Я розчищав слабкий, напевно, глиняно-вапняний розчин зі шва навколо одного каменя, передбачаючи своє швидке звільнення. Але невдовзі моє натхнення зникло. Каміння у стіні виявилося нерівним, а відповідно кривими були й шви між ними. Під час будівництва їх підшукували старанно, так що за формою вони відповідали одне одному. А за рахунок цього шви виявилися досить вузькими. Кожен із них вдавалося розчистити лише на 5-6 сантиметрів в глибину, і все. Далі через кривизну каміння напрямок шва мінявся і ніж не пролазив. Це була катастрофа моїх надій. Я перепробував у різних місцях з тим самим результатом. Напевно, каміння в стіні мало значну товщину, бо очистивши шов навколо одного на таку глибину, як удавалося, годі й думати розхитати його так, щоб витягти. Нічого не досягти. Я лише зробив дідові на стіні розшивку. У відчаї довелося сісти, притулившись спиною до стіни. Важкі думки знову полізли в голову. Щоб від'єднати їх, треба було щось вигадати. Та нічого не виходило. І треба ж так влетіти. Ось хто, виявляється, зламав гілку на так званій звіриній стежці. Напевно, він приходив сюди кілька днів тому, а може ввечері. Для чого? Адже, оглядаючи хату, я не помітив ніяких сніжних слідів людської діяльності. Просто прийшов подивитися, і все. Просто завернув дорогою стуковища. Мабуть, ні. На що тут дивитися? Що охороняти? Гроші, за які вже нічого не купиш? Навіщо взагалі тепер тримати це тут? Пояснити було важко. Можливо, з якихось причин цей скарб не вдалося реалізувати відразу. Може, це було небезпечно, адже сума значна, а в купюр тим паче нових є номери, які десь зафіксовані. А далі почалася інфляція, і вони за короткий термін знецінилися. Потім грошова реформа. Все можна клеїти по стінах. І годі, для чого їх тут зберігати? Щоб колись попастися, і це виявилося зайвим доказом? Чому їх просто не викинули? Адже тепер це мізерна сума, копійки. Напевно, важко просто так взяти і викинути гроші.
через які пережито божевільний ризик, зіпсовано нерви, гроші, на яких людська кров. Про це можна було тільки здогадуватися. А якщо тут є ще якась схованка? Ну, припустімо, їхня зброя або ще щось. Але тут не могло бути більше нічого, адже я так ретельно оглянув увесь погріб. Пошкодувавши, що розламав драбину, я знову поліз під ляду. Стояти на половині драбини було вкрай незручно. І скоро я зрозумів, що нічого тут не вдію. Якби мати лом або ще щось важке. У мене ж було тільки дві металеві речі – мій ніж та пістолет Зеника. А все-таки я мав рацію, беручи його з собою. Шкода тільки, що не зумів вчасно ним скористатися. Зараз він такий же непотрібний, як і все інше, що було в моєму розпорядженні. Мене охопило усвідомлення безсилля. Я не міг здолати цих кам'яних стін, щоб вилізти звідси. Невже залишалося тільки слухняно сидіти тут, витріщаючись на його тупу безоку морду? У повному відчаї, не в силах володіти своїми емоціями, я схопився на ноги, керований безглуздим наміром, і, не тямлячи, що роблю, засадив лезо ножа просто в око своєму безжальному переслідувачу. Дарма, що той був лише намальований на стіні. Лезо шкрибнуло по каменю. Але зупинитися я вже не міг. Та ніж за всього бажання не ліз у шов якраз на його оці. І у цій безглуздій люті я несподівано помітив, що нижче на грудях пса шов значно ширший від інших. Лезо ввійшло вглиб по саму основу. Мені стало легше. Промайнула радісна думка, яка примусила відразу ж витягти ножа і колупнути ним по шву ще кілька разів. Шар розчину тут виявився надзвичайно тонким і лише замазував вхід у шов на якийсь сантиметр. Глибше – порожньо. Мало того, запхавши ножа вперше, навіть у тому стані я відчув якийсь ледь чутний хрускіт, наче кінець леза зачепив щось чужорідне. За секунду я вже витягав зі шва тонкий пакетик щільного целофану. Упаковку, якою користуються багато виробників, з оригінальною застібкою у вигляді рубчика. У пакетику були якісь папірці. Розкривши його, я зрозумів, що це не просто папірці, а знову ж таки пакетики, зроблені з паперу. Я витяг найгрубший. На ньому була позначка «УР». Треба думати, це означало «Уренгой», не інакше. Всередині невеличкі паперові картки, знову ж таки з купою позначок, зроблених олівцем, літерних скорочень та цифр. Зрозуміти, що вони означають, виявилося мені не під силу. Можна здогадуватися про зміст лише кількох скорочень. Наприклад, «ЕКСП» могло означати «експорт» або «експортер». «РЕГ» – регулярний, припустимо. На деяких картках була доларова позначка. Всі картки мали табличку, що складалася з 12 вічок, в яких у свою чергу теж були позначки. Іноді вічка залишалися порожніми. Усе це щось означало. Але що? Що воно могло означати таке, що належало ховати у шві кам'яної стіни покинутої хати під охороною безокого жахливого зображення? Здогадатися про це важко. Враховуючи доларові позначки на деяких картках, напрошувався тільки один висновок, що це якимось чином пов'язане з грошима. Можливо,
Тут вказувалися схованки, де лежали інакші гроші. Такі, за які і тепер можна було щось придбати. Адже цілий пакетик найбільший позначався УР – Уренгой. Я знайшов ще один пакетик з назвою Пол, мабуть, Полхов. Назв інших міст та сіл, розміщених поблизу, я не знав, а карти області, купленої відразу по приїзді, не мав із собою. Тому позначки на інших пакетиках мені ні про що не говорили. У пакетику Пол лежало тільки дві картки, одна з яких позначалася Хох, інша – Кол. Це також мені нічого не нагадувало. Повагавшись, я поклав увесь пакет до кишені, не будучи певен, чи правильно роблю. Ця дивна знахідка якось заспокоїла та врівноважила мене. І зараз треба було ламати голову над іншими проблемами. Я знову сів у куток, погасив ліхтар і задумався. Що я мав вигадати, аби дістатися на поверхню? Шлях крізь стіну виявився неможливим. А що як підкопатися під низ, а далі нагору, паралельно стіни, і на волю? Висота погреба сягала 2 метрів. Ну, ще 50-70 сантиметрів до поверхні землі, ще в загальному близько метра для того, щоб обігнути стіну знизу. Мені належало прорити тунель завширшки 0,5 метра, завдовжки близько 4 метрів. І все тільки ножем та руками. Але не це мене лякало. Погріб мав надзвичайно маленькі розміри. Куди подіти землю, викопану з цього тунелю? Розрихлена вона збільшиться удвічі, а може й більше. Я зосередився і спробував рахувати. Простий розрахунок показував, що об'єм мого тунелю дорівнюватиме грубо 1 кубометру. Ну, нехай станеться щось непередбачене. Доведеться обходити ще якісь перепони. Нехай 1,5 куба. Погріб завширшки 1,5 і завдовжки трохи більше 2 метрів, при висоті знову ж таки 2 метри. Це давало об'єм близько 6 кубів. Нехай вирита земля збільшиться навіть утричі. Це 4,5 куба. Здавалося, я мав би вписатися. До того ж, їй трохи вдасться притоптати. Наважитись на це виявилося важко. Надто великий ризик. Якщо все-таки щось не зіграє, якщо я десь помилився в розрахунках, потім уже нічого не зробиш. Весь погріб буде завалений випорпаною з дірки землею, і назад її вже не запхаєш. Починаючи рити в якомусь одному місці, я автоматично позбавляв себе доступу до інших стін та кутків підвалу. І все ж таки на щось треба наважуватися. А нічого кращого я досі не винайшов. Скинувши рюкзак та куртку, я почав копати. Обережно, щоб не зламати ножа. Розрихлював землю і вигрібав її уламком від драбини та руками, беручи напрямок донизу і під стіну. Донизу виходило непогано, а от під стіну кінця їй я ще не досяг. Під шаром каменю, який, здавалося, стояв на ґрунті, виявився ще один. А коли я докопався і до його основи, побачив ще один, взагалі з грубого каміння. Напевно, це й була основа. Виходило, що стіна сиділа в землі майже на 0,5 метра. Що за катакомби він тут понавибудовував? Це перекреслювало усі мої попередні розрахунки. Напевно, від довгого користування погребом, щорічного зберігання там свіжої бараболі та моркви, в ньому накопичився оцей шар землі, який дід лінувався виносити назовні. Схоже, я не вписувався в об'єм. Доводилося обкопувати стіну ще під низ, а там
аби мати змогу якось розвертатися та викидати землю, хід належало робити набагато ширшим, ніж півметра. Я знову взявся до розрахунків. Виходило, що укладаюся ледве-ледве. Ну що ж, я відчував, що зупинитися вже не можу. Ще не так давно плакав, що немає змоги піти ва-банк. Ось тобі, йди. І я взявся до роботи. Місце під стіною розчистив приблизно до 1 метра завширшки. Тільки так я міг якось розвертатися, щоб вибирати з цієї заглибини вириту землю і відкидати в інший бік підвалу. Це доводилося робити руками. Поступово навколо мене утворився котлован, у якому я стояв уже по пояс. Мусив на його дні лягати на бік і вибирати землю з-під стіни, а потім знову ж таки викидати її нагору. Я роздягнувся до сорочки. В погребі ставало душно. Непомітно в іншому його кінці росла купа землі. Під нею й опинилися нікому не потрібний скарб та портрет моєї другої тіні, увіковічений на стіні мішкою шаманом. Щоправда, перед цим я сховав собі до кишені пачку червінців з мішка. А що, якби склалася ситуація, примусити когось повірити мені? Чого в такому разі варті маленькі картки з нікому незрозумілими позначками? Нарешті вдалося зазирнути за основу стіни, знову ж таки лежачи. Тепер копати стало вкрай незручно. Руку з ножем доводилося вивертати хто зна як. Земля сипалася за рукави, комір та на обличчя. Зате вона сипалася сама. Її не треба було виколупувати, тільки вибирати з дна ями і кидати на купу, яку все частіше мусив утоптувати. І ще час від часу я оглядав свій ніж. Це був великий і добротно зроблений складений ніж. Але від такої роботи лезо його розхиталося, і я боявся докладати до нього надто великих зусиль. От якби був зараз зі мною мій мисливський... Я згадав цей справжній витвір – нікельований шмат потужної сталюки з пилкою на задньому краї та важкою рукояткою, яка наче сама лягала в долоню. Що зробиш? Це номерна зброя, яку не можна возити по літаках в іншу державу. А ним би і дідька викопав. При згадці про мисливський ніж цим копати стало ще гірше. Але робота помалу просувалася. Відпльовуючи землю, я нарешті сів на дно ями вже по той бік стіни. Від постійної напруги тремтіли ноги та руки. Дуже хотілося пити. І ще відчувалася нестача повітря. Звичайно, я не був запакований герметично. Щось потрапляло у підвал через ляду, прикидану тонким шаром землі, яка, напевно, потріскала, коли я товк у неї. Та все ж для такої інтенсивної праці цього бракувало. Тільки зараз я дозволив собі випити половину фляги і з'їсти обід. Мої руки були схожі не знати на що. Навіть хотілося здивуватися, що я тримаю ними шматок хліба та ще й їм його. Але тепер уже в кінці мого тунелю ось-ось мало блиснути світло. І справа пішла легше. Земля сипалася мені на голову, я тільки й робив, що вилазив за стіну вже у підвал та кидав її пригорщами на купу, яка б тепер сягала стелі. Працював наосліп. Лише час від часу дозволяв собі посвітити, розуміючи, що ліхтаря вистачить ненадовго. Щоразу, коли я вмикав його, пляма світла робилася слабшою. Нічого. Скоро я зможу стати на повний зріст. Я все-таки виберуся звідси. Це було друге дихання. Та надмірне натхнення завжди шкодить. Я так захопився,
що не щувся, коли засипав себе. Надто інтенсивно продираючись до гори, я виколопав стільки землі, що вона закрила все дно ями і вхід до погреба під стіною. Зразу ж відчулася задуха. А тупцюючи зверху, я так притоптав насипану землю, що миттєво зробити щось виявилося важко. Ледве продерши наново хід під стіною, я таки протиснувся назад, а пролазячи попід нею, несподівано так застряг, що ледь не запанікував. Хвилини з 10 довелося віддихуватися, а потім братися розгрібати завал. Тепер я поводився обережніше, обколупуючи землю малими порціями, відразу повертаючись до підвалу та витягаючи її нагору. Таке постійне лазання попід стіну забирало багато часу та сил. Ліхтар в одній кишені і пістолет в іншій заважали, але з цими речами я вирішив будь-що не розлучатися. Час спливав непомітно. Я працював уже 8 годин. Втома давалася в знаки. На дні фляги залишалося ще кілька ковтків води і дуже хотілося пити. У тунелі я вже стояв на повен зріст і ледве досягав руками до верху. Довелося підставити уламок драбини. Де ж вона, та поверхня? Майнула думка, а чи не помилився я, обираючи напрямок? Але цього не могло статися. Тут поруч була стіна хати. Я мав би вийти назовні одразу за нею. І ось вістря ножа знайшло якусь перешкоду. Це корінь. Я тримав у руці обрізок корінчика якогось куща. Адже дерева поблизу хати не росли. Я був на правильному шляху. Але скільки ще до поверхні? Ну, нехай 0,5 метра, але ж не більше. Це ж кущ. А кущі, як відомо, не пускають коріння глибоко. А я й далі, наче кріт, ліз до гори. Залишалося тільки сподіватися, що там не стоїть дядько з лопатою. Ну і, звичайно, не хотілося б потрапити в самий центр якогось заколупистого куща. Коріння тепер траплялося все більше, в основному дрібне. Я обсипав землю і просувався до гори, мимоволі щораз більше звужуючи тунель. У мене несподівано з'явилася якась одержимість. Усупереч здоровому глузду, я хотів туди. Будь-що хотів якнайшвидше опинитися там. Здавалося, що я рухаюся нагору просто шаленими темпами. Але чому мені стало так зручно стояти? Я вже не витанцьовував на поламаній драбині, а стояв на чомусь м'якому, що дедалі твердішало. Земля. Це була земля. Я знову засипав себе. Відразу стало спекотно. Ширина ходу на рівні моїх колін вже не дозволяла розвернутися і копати у зворотному напрямку, щоб потрапити до погреба. Спробувавши зробити це ногами, якось розсунути ґрунт, що завалив отвір, я скоро зрозумів, що це неможливо. Дорога назад була перекрита. Мене охопив відчай. Я очманіло проколупував землю далі, до гори, притоптуючи ногами ту, що обсипалася, і усвідомлював, що остаточно відрізаю собі шлях назад. М'який ґрунт засипав мені коліна. Рухатися ставало дедалі важче. Я відмовлявся вірити. Скільки я вже проліз? Де вона, та клята поверхня? Ну, я ж не можу задихнутися за кілька сантиметрів до неї. Та її все не було. Я вже ледве рухався, засипаний по пояс, очманіло хапаючи ротом повітря, закутий у ці земляні лищата. А рука з ножем робила своє, буравлячи хід нагору. А звідти все сипалося і сипалося. Я відчув, як земля стискає мені груди. Ось ніж намацав. Що це?
знову корінь? Не може бути. З останніх сил я спробував, наче хробак, просунутися догори, але голова кудись вперлася. Далі стало так вузько, що вона не пролазила. І цієї миті я згадав. Я виразно побачив, зрозумів свою помилку. Чітко пригадав вигляд хати мішки шамана. Перше, що впадало у вічі, як низько вона сидить, вся перекошена, мов, збиралася вгрузнути вікнами у землю. Вікнами! А скільки від вікон до фундамента? І тільки там починається погріб. Наскільки я помилився? Метр? Півтора? Напевно, це вже не мало значення. Я згадав своє містечко, вечірню темряву і чорну пляму з обрисами пса, яка беззвучно рухалася за мною. Ха, він усе-таки загнав мене сюди. Згадалося порепане темне обличчя мішки шамана, його різнокаліберні очі, які несподівано, мов, провалилися, відкриваючи мені жахливу порожнечу, і слова: «Дивися, щоб він тебе не почав ганяти». Ось він і почав. І пригнав мене сюди, де я й залишуся, ніколи так і не діставшись до суті цього усього. Хоча, можливо, до неї залишалося не далі, ніж до поверхні. Я вже майже підсвідомо відчув біль від того, що рука з ножем втислася біля того кореня, і він тер по ній, здираючи шкіру. Несподівано вістря ножа кудись провалилося, а я відчув, як мої легені тягнуть свіже нічне повітря. Воно подіяло, як допінг. Засмикавшись усім тілом, я таки просунувся вперед, і рука з ножем вилізла на поверхню. А я все рухав нею, розширяючи отвір. І ще не вірив, що зможу врешті-решт надихатися досхочу. Уся подальша справа зайняла лише кілька хвилин. Та й лежати в такому положенні виявилося вкрай незручно. Поступово розширивши дірку, я видерся нагору. Так я й сидів, опустивши ноги в яму, дихав свіжим нічним мороком і дивився на неї, відчуваючи при цьому божевільний кайф. А потім зірка сховалася за хмари. Це був сигнал, що час підводитися. Навколо тиша. Я стояв у самій сорочці, весь мокрий, у землі з ніг до голови, відчуваючи слабкість у ногах, і розумів, що зараз немає іншого шляху, як назад, туди, де залишився рюкзак, куртка та фляга, майже порожня. Від думки про це вже не охоплював жах, адже щойно мені довелося вилізти з гіршого. Я тільки усвідомлював, що потрібно бути якомога обережнішим. А нічний холод вже огортав під сорочкою тіло. Витягнувши з кишені пістолет, я навпомацки виліз з кущів та обігнув рік хати. Просто переді мною чорнів отвір дверей. Я увімкнув ліхтар. Усередині нікого. Ляда погреба була засипана землею, як і до мого приходу. Поряд на витоптаному будяку стояв рюкзак. Звісно, не мій. Я глянув угору. А що там? Якби він спав на горищі, для чого б залишав рюкзак тут? Мав би забрати з собою. Я заходив дуже тихо. Якщо він не прокинувся від світла, то спить і зараз. Адже згори, відтоді як я увійшов, не долинуло жодного звуку. Драбини більше не було. Мені важко уявлялося, як здоровезна туша Губіна може видряпатися туди без нічого, або просто по патику.
якщо мені це вдавалося нелегко. Заструмивши пістолета за пояс, я взяв ліхтар у зуби і, підскочивши, схопився за край отвору та підтягся на руках. На горищі не ночував ніхто. Я спустився і, швидко розгорнувши землю, відчинив погріб, з подивом зауваживши, що тепер уже його як такого майже не існувало. Практично весь він був засипаний землею. Я міг, спершись руками на краї отвору, поставити ногу просто на купу землі, що й довелося зробити. Внизу, під стіною, в єдиному місці, де ще проглядалася підлога погреба, лежали мій рюкзак, куртка зі светром і фляга. Прожогом пірнувши туди, я схопив усе це, потім виліз на гору, зачинив ляду. Скинув мокру брудну сорочку та штани, вдяг запасний одяг, подякувавши собі за обаченість. А коли повитрушував щобіт землю та перевзувся у чисті шкарпетки, взагалі відчув себе людиною. Чужий рюкзак стояв поряд з розкопаним входом у погріб. Чому він його залишив? Відповідь напрошувалася однозначна. Збирався повернутися найближчим часом. Навіщо? Розібратися зі мною? Тоді чому не зробив цього відразу? Здогадуватися про причини можна було довго. У будь-якому разі він повернеться. І я мав зникнути звідси ще до цього. Першої миті мені схотілося піти відразу. Але що я робитиму там, у нічній тайзі, сам, змучений, не знаючи дороги? Насамперед, я мав відпочити. Переспати хоча б кілька годин і вирушити вже завидна. Тоді за компасом легше буде визначити напрямок і дістатися до Полхова. Інтуїція підказувала, що зараз він не повернеться. Я розв'язав рюкзак. Взагалі це був не рюкзак, а просто невеличкий саморобний заплічний мішок зі шлейками. Там лежав загорнутий в газету хліб, металева банка консервів, загорнуті у целофан сірники, накидка від дощу і, найголовніше, літрова пляшка з якоюсь рідиною. Ліхтар майже не світив, і роздивитись, що це, було неможливо. Розкоркувавши пляшку, я зрозумів, що це квас. Пляшка виявилася надпитою, тому з огидою обмивши її тим самим квасом, я нарешті напився. А потім ним же і сполоснув обличчя і витерся рукавом. Довелося засипати землею ляду погреба, щоб все виглядало, як і раніше. Після цього я зібрав його мішок і поклав так, як належить. Узяв свій і видріпався на горище, сподіваючись перебути до ранку. Тут виявилося трохи затишніше, а мисливський досвід зіслужив мені добру службу. Я виколупав зі свого рюкзачка те, що лежало на самому дні – спальник, пошитий з двох старих курток на пухівці. Надзвичайно теплий, і він згортався практично у кулак. Іноді я відважувався ночувати в ньому просто небо навіть у листопаді на пізніх качиних перельотах. Зручно розташувавшись, я заліз у спальник і заплющив очі. Рюкзак був поруч, пістолет у зениковій кобурі, яку я знову прилаштував під пахвою. Змученим тілом швидко розливалася млявість. Я згадав про мішок, який стояв унизу. Чому ж все-таки він залишив його? Дуже поспішав? Хотів іти налегко, щоб нічого не заважало? Але що такий мішечок для Губіна? Він і не почує його на спині. Тоді що? Вийшов кудись недалеко, щоб зараз і повернутися? Можливо. А там щось сталося. Скрутив ногу, напоровся на ведмедя, зустрівся з напарником і щось не поділили. Варіантів безліч. І всі ймовірні. А якщо вийшов на кілька хвилин, але щось затримало? Отже, може повернутися будь-коли, навіть зараз. Так чи інакше,
перспектива ночувати в лісі біля вогнища або взагалі без вогнища виглядала небезпечнішою. Ну що ж, хай повертається. Внизу усе неторкане, а я почую. Сон не приніс особливого полегшення. Голова відпочила, а в тілі відчувалася розбитість. Боліли усі м'язи. Рухатися не хотілося. Це не викликало подиву. Перекидати стільки землі, навіть лопатою, це далося б в знаки наступного дня, а в такий спосіб. Шкіра на долонях зашкарубла і горіла від найменшого дотику. Я мало не стогнав від болю, розминаючи руки-ноги. На таку зарядку довелося витратити близько 10 хвилин. На дворі давно розвиднілося, і мені належало якнайшвидше забратися звідси. Я допив квас, перелитий у свою флягу, доїв хліб і зліз з горища. Тут усе залишалося, як і вчора. Прислухавшись кілька хвилин, вийшов з хати мішки шамана і попрямував до колишньої циркулярки, наміряючись відшукати учорашню стежину. Та дістатися туди не вдалося. Десь попереду, у тій самій гущавині, тріснула гілка. Потім ще. Сумнівів не залишалося. Хтось просувався стежиною. Серце завмерло. Мені знову дуже пощастило, тому що я не встиг запхатися у той лаз у чагарнику, бо зустрівшись там з кимось, важко було сховатися чи втекти. До того ж невідомо, хто кого почув би перший. А може це звір? Я миттєво повернувся до хати і виліз на горище. Напрошувалося сховатися десь назовні, але не було де. Залізти у кущі або за задню стіну хати, де з'яяла дірка, означало самому почати голосно хрустіти гілками. Тому, позбавлений часу вигадати щось краще, я знову опинився на горі. Скажено билося серце. Вийнявши пістолета і знявши його з запобіжника, я ліг обличчям донизу, головою до отвору. Тут знайшлося місце, де деревини нещільно стикалися, а матеріал, що заповнював простір між ними, висипався. Таким чином утворювалася щелина, крізь яку можна було спостерігати за тим, що робиться внизу. У такій позі я й завмер. Хвилини тяглися довго. Панувала тиша. Може, такий звір? Нічого кращого я не хотів. Щоб це був якийсь лось, котрий прийшов поласувати молоденькими пагонами осик. Десь поруч почулися голоси. Надії виявилися марними. До того ж, він був не сам. Він ходив для того, щоб привести ще когось. Свого напарника. Напевно, крім брата, існував ще хтось. Вважав, що сам не впорається. А можливо, не хотів звалювати на себе зайву мокруху. Голоси стали розбірливими. «Не 20 років уже! Ти завжди мусив щось таке утнути!» «Ну що я зроблю? Ти ж бачиш, прикра випадковість. Ну хто б міг подумати?» «Я зразу запідозрив щось не те!» Другий голос здався мені знайомим. Першого я ніколи не чув. Але жоден із них не належав Тимофію Губіну. Може, він поки що мовчав? Бракувало тільки третього. Ну, добре, що ти хоч запідозрив. Завжди так. Жарт чиїмись руками загрібати. І навіщо ти нам здався? Давно б тебе... Ну, що ти, жолудь? Не жартуй більше так. Я ж вам усе, як на тарілочці. А частка? Ну, сам знаєш, яка моя частка. Мізер. Я ж вашого не беру. А за те, як викладаю, у вас же досі жодного проколу. І все я. Ну, як ти можеш? Ну,
«Будя потякати!» – обірвав перший. Він стояв у дверях і докурював цигарку. Я бачив плече у зеленкуватому плащі і сірий кашкет. Інший ще стояв знадвору, але я вже знав, хто увійде зараз до хати. Він не викликав у мене симпатії відразу. Худий, довгий чоловік з лисячим обличчям. Перший сховав недопалок, і вони увійшли. Васюха відразу схопив свій мішок і прилиштував за плечима. «Ну, все», – сказав він. «Ти ж знаєш, жолудь, я не можу на таке дивитися. Я тебе там зачекаю, щоб її не бачити і не чути». Той стояв, похитуючи головою, і з відразу дивився на нього. Потім сплюнув на бік. «Жолудь, ну ти ж знаєш, я відроблю. Такий сценарій подам, що тільки підійдеш і злижеш. Я ж з ними усіма стосунки маю. Ону, за Річинську, накльовується справа. Та й хохли мої рано чи пізно при грошах опиняться. Так що... Жолудь, а може він не знайшов? Все-все, не буду». Скорчивши догідницьку гримасу, Васюха почав заткувати до дверей, коли жолудь гаркнув на нього. «Куди, падло? А землю розгрібати хто буде? Я? Давай! Не можеш кров пити, то коперсайся у лайні!» Не знімаючи рюкзака, Васюха став навколішки і швидко розчистив ляду. А потім без єдиного слова вискочив з хати і зник у чагарнику. Тепер я зрозумів усе. Намагаючись розібратися у своїх таємницях, я вліз у таке, що не інакше. Аркушики, що лежали тепер у моїй кишені, були своєрідною картотекою Васюхи, який виконував при шайці цілком зрозумілу функцію. Напевно, будучи доказом проти них, вона мала ще й неабияку цінність, і тому її втрата аж ніяк їх не влаштовувала. Жолудь залишився сам.